ночами звертаюсь до Бога та молюся за твоє життя, щоб скоріша була перемога. Прошу Господа кожного дня. Це вірш як звернення також, звернення до Бога, щоб він оберігав душі військовослужбовців, щоб він не залишав, щоб він слідкував таким шляхом, підтримував якби військовослужбовців, оберігав їх, був нашим янговим охоронцем у нашій великій меті, в нашому захисті вітчизни. Слава Україні! Героям слава! Відважним українським морякам! Військовослужбовець Сергій Гуськов з Миколаєва говорить, що цією акцією хочуть підтримати рідних військових моряків, що зараз знаходяться в полоні на території Російської Федерації. Ми всі переживаємо, всі підтримуємо родину. І також, якщо, можливо, вони побачать, ну, ті хлопці, які зараз у полоні, то вони, ну, зрозуміють, що ми їх підтримуємо, ніхто не забути, нічого не забуто, їх подвиг, можливо так сказати, пам'ятають і шанують в нашій країні. Організували захід військові Національної гвардії України у Миколаївській області. Сьогодні на флешмобі у нас присутні 30 чоловік. Кожен військовослужбовець відноситься до даного заходу дуже, дуже відповідально, тому що це наша спільна справа. Ми підтримуємо наших моряків і дуже бажаємо, щоб вони якомога швидше повернулися додому. Військові вишикувалися у колони та утворили слово «Воля». 3 січня у соціальній мережі військовослужбовці опублікують відеоролик, відснятий під час акції на підтримку військових моряків, що знаходяться у полоні на території Російської Федерації. Протягом поточного тижня військовослужбовці всіх областей України провели подібну акцію та опублікували свої відеоролики у соціальній мережі. Вікторія Андрушків, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.